Зараз ми знаходимося поблизу села Воробіївка Зборівського району. От за моїми плечима трапилась незвичайна аварія. Мото-дельта-план, зачепившись за електричні дроти, впав. І за попередніми даними, водій, пілот цього дельта-плана загинув на місці події. Підтвердити цю інформацію ми попросили Сергія Корнійчука. Будь ласка, представтеся, вірно, ваша посада, яка ваша звичайна? Корнійчук Сергій Леонідович, начальник Зборівського районного відділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області. Поблизу села Воробіївка на поле з-під соняшнику впав мотодельтаплан, зачепивши дроти, високовольтні дроти. Значить, внаслідок падіння пілот загинув. Причини і обставини з'ясовує слідча група і оперативні групи, які приїхали на місце трагедії. Чи можете сказати, це мешканець Тернополя, людина, яка загинула? З'ясовується все в ході слідства. Попередні причини, так? Причини падіння, один із причин, скажуть фахівці, тому що це пов'язано з авіацією. З досвіду вашої роботи, пам'ятаєте попередньо ще такі аварії? Ні, в моїй практиці особисто це перший раз таке. Добре, дякую вам за інформацію і підтвердження. Ми наразі залишаємося на місці події, працюємо. Детальніше дивіться на сайті телеканалу ТВ4 та у провінційних вістях.